Руїни та згарища на місці села Нескучне на Донеччині. До війни там мешкала тисяча людей, тепер лише військові. Село перебувало в окупації близько 15 місяців. Його визволили 2 місяці тому, але і досі населений пункт на лінії вогню. Це одна із ділянок українського наступу. Яка нині ситуація в Нескучному та що ворог залишив після себе, бачив Олександр Фефілатів. На вулицях Нескучного мертва тиша. Навколо суцільне згарище, залишки будинків та побита інфраструктура. Російські окупанти утримували село майже 15 місяців, а у червні, після триденних запеклих боїв, тут знов замайорів синьо-жовтий прапор. Нескучне тепер під пильним оком бійців Криворізького 7-го батальйону «Арей» української добровольчої армії, що належить до складу 129-ї бригади тероборони. Бої були жорстокі, там була мотострілецька бригада. Там були ЧВК «Газпрома», підключалися морські піхотинські, піхотинці Російської Федерації до оборони. Але, як бачимо, це їм не дуже вдалося. Нескучне, звільняв тільки лише наш батальйон. Єдине, що була допомога від старшого начальника артилерії. Улюблене місце дислокації російських загарбників в окупованих населених пунктах – це школи. Про присутність чужинців тут промовисто повідомляють написи на стінах із назвами регіонів. Звідки вони приїхали, щоб вдертись до України? А внаслідок обстрілів будівля просто стала непридатною для подальшого використання. Все в порядку. Ми з Камчатки, Приморє, Руліт, Якутськ, Чита, воно ж Читаго. Забайкальський край, ну і сумнозвісне Улан-Удэ з Республіки Бурятія. Це маленький список тих російських регіонів, звідки до України, до цього населеного пункту приїхали так звані визволителі, буквально за тисячі кілометрів від своїх домівок. І багато з них силами Збройних сил України вже не повернуться живими до себе додому. Визволяли Нескучне протягом 3 запеклих днів червня. Тоді на підсилення криворіжцям відправили бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Ми лише своїм батальйоном, але за підтримки артилерії звільнили населений пункт, який на протязі року було 3 спроби штурму його, були вони, на жаль, невдалі. Нам це вдалося, грамотно спланували, грамотно підготувалися до цього. Нескучному був близький контактний бій, окупантів там було досить багато. І сам бій тривав 2,5 доби безперервно. Втім, найбільші втрати російські вояки зазнали від своїх же. Рештки сотні окупантів згодом зібрали представники Червоного Хреста на обмін. Мабуть, нанесли більше вони самі собі, ніж наші підрозділи. Коли відступаючі частини їхні відходили з села, росіяни вдарили по ним заград вогонь. Касети, гради, і там до сотні людей людей, визволителів цих. До сотні лежать в полях, в лісосмузі. Тут і донині нестерпний сморід від тіл, які розкладаються, а територія щільно замінована. Крім того, тікаючи від українських армійців, окупанти покидали по посадках своє стрілкове озброєння. Наші хлопці його позбирали і ремонтують. На ремонтній базі батальйону «Арей» майстри ремонтують трофейну зброю, зокрема АК-12 та кулемети «Печеніг». І вже за деякий час ця зброя повертається проти колишніх їх же власників. Боєць на псевдокабан до служби в лавах «Арею» займався розведенням риби. Останні 1,5 року лагодить штатну і трофейну зброю. Всі автомати засрані, не чищені, не це. Не війна і війна. Але ж вони, коли тут тікали, вони все кидали в річку. Тобто перепливали річку, то все кидали, просто кидали в річку. Хлопці, що витягували, там, примірно, там одного піймали, допустим, він сказав, де скидували, де переходили, почали шукати. То понаходили там 6 пулеметів, знайшли там автомати, таке. Воно все ж з річки, як положити недільку, то ви ж розумієте, що з них. А з трофейних можна зняти ту же трубку. Подшаманить, поставить і буде все робити. Воюють бійці батальйону «Арей» разом із суміжними підрозділами з морської піхоти та гірськими штурмовиками. Визволення Нескучного відкрило їм шлях для подальшої деокупації Сторожевого, Макарівки і Старомайорського. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Нескучне, Донецька область, 5 канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також дискусійні студії та авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Україну чекає важка дипломатична осінь. Принаймні, такий сценарій розглядає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Про це говорив в інтерв'ю журналісту Вадиму Карп'яку. Кулеба зауважив, що чує дедалі більше закликів сісти за стіл переговорів із Росією. І восени їх лише побільшає. Але українські дипломати готові до такого розвитку подій. І ці заклики мають стихнути, переконує міністр. Одночас МЗС працює над прийдешнім самітом миру та розблоковуванням зернового коридору. Важливо опікуватися і про майбутню відбудову України. Міністерство контактує з меценатами по всьому світові. Восени відбудеться кілька важливих зустрічей щодо цього питання. Пріоритети чіткі. Буде важкий сезон, усіх попереджаю. На всіх фронтах ми, звісно, переможемо, але осінь буде дуже важка. Президент поставив завдання щодо формули миру, проведення глобального саміту формули миру, залучення бізнесу та філантропів для відновлення України. Також щодо розблокування зернового коридору, аби наші фермери могли експортувати зерно. Все те, над чим ми зараз працюємо. Дипломатичний сезон буде дуже гарячий. Російські удари по Запоріжжю є воєнними злочинами. Міністерство закордонних справ Франції засудило атаки окупантів по українському місту. Переконані, ворожі ракетні удари не мали жодного військового значення. Загарбники свідомо били по цивільних об'єктах, зокрема по житловій зоні. Москва відкрито порушує норми міжнародного гуманітарного права. Всіх причетних до варварських ударів необхідно притягти до відповідальності, наголосили у французькому МЗС. Міжнародне правосуддя не повинно стояти осторонь. 10 серпня росіяни випустили по Запоріжжю ракети, поцілили у готель. Внаслідок ворожої атаки загинула одна людина, 18 поранені, серед них 4 дитини. У Парижі укотре пообіцяли і надалі підтримувати Україну. Лише безпекова допомога та зміцнення ППО гарантують захист українців, мовиться у повідомленні. Керовану авіаційну бомбу скинули окупанти зранку на Оріхів у Запорізькій області. За даними міністра внутрішніх справ, загинув 31-річний поліцейський. Ще 12 людей травмовані. Парамедики надали постраждалим першу допомогу. Нині вони у медзакладах, повідомили в обласній поліції. Через ворожу атаку спалахнула пожежа у багатоповерхівці. Її вже ліквідували, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За добу на Донеччині загинули двоє цивільних і ще один поранений. Росіяни обстрілювали Волноваський, Горлівський та Лисичанський напрямки. Понівечені понад 10 приватних помешкань. За даними обласної військової адміністрації, у Вугледарській громаді пошкоджені 3 будинки та агропідприємство. У Турецькій зруйновані десяток осель. Також окупанти поцілили у промислову споруду у Часовоярській громаді. І одна людина загинула, і ще 10 поранені через обстріли Херсонської області напередодні. Як інформує військова адміністрація, загарбники скерували майже 200 снарядів на домівки цивільних. Поцілили також на територію заводу, пошкодили адмінбудівлі, навчальний заклад, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури і церкву. Противник, котре підступно відкрив вогонь по обласному пункту видачі гуманітарної допомоги. На Херсонщині знешкодили російську ракету «Точка-У», яка не здетонувала. Московити поцілили нею неподалік населеного пункту Чорнобаївської громади, повідомили у Херсонській обласній поліції. Ракету запустили з тимчасово окупованої території. Поряд із місцем, куди влучила ракета, були важливі комунікації, тому вибухотехніки перевезли і знешкодили «Точку-У» у безпечному місці. Виявлено залишки ракети «Точка-У» з бойовою частиною, яка не вибухнула. Бойова частина являла собою модифіковану авіаційну бомбу ФАП-500Т. Було прийнято рішення дану бомбу привезти у більш безпечний стан для того, щоб транспортувати на більш безпечну відстань і провести знищення. Для чого це було необхідно? Тому що вона влучила безпосередньо біля дуже важливих ліній комунікації.
Нова хвиля жорстоких зачисток загарбників в окупованому Маріуполі. У місті знову почали зникати люди, каже радник міського голови Петро Андрющенко. Росіяни посилили перевірки місцевих. Цього разу у пріоритеті околиці Маріуполя і приватний сектор. В окупованому і розбомбленому росіянами місті різко зросла кількість силовиків, заявив Петро Андрющенко в етері П'ятого каналу. Стрімко зросла кількість Росгвардії, яка перебуває в місті, це пов'язано в першу чергу зі зміною із поживленням трафіку через Маріуполь. І з іншого боку, на сьогоднішній день ми точно знаємо, що чергово пішла зміна співпрацівників ФСБ Російської Федерації в місті. І це завжди відбувається одне те саме. Коли проходить зміна складу, який має боротися з українським рухом опору, з нашими проукраїнськими людьми, починається завжди одне те саме, тобто посилення режиму.